Вітаю вас, друзі, також вітаю неймовірне чудо. Липа, кордата, серцелиста, називається Радзіюль або Радій. Подивіться, друзі, яка краса, просто неймовірна липа, яка росте досить компактною. Ну, як мінімум, точно в мене буде вона такою невеликою рости. Я не дам бути великим деревом. Каже, хоча б буде питати, диви, яка красива. Просто неймовірно, друзі, краса. Ось, росте вона другий рік. І тільки минулому квітні, бо ми чи в червні взагалі її купив. Звісно, була така трошки вона всрата, але це тому, що вона не була в мене вдома, так і цьому я хвилююся. Красива дуже рослинка. Я все життя шукав варігатну липу і знайшов її. Ну, як все життя. Можливо, років 5 точно. Того, що це. Того, що для мене дерево має бути красивим не лише зеленим, але ще з квітами і з гарним листям. А в цьому нам допомагають завжди. Вон, бачите, бук у мене ронні. Це обеліск, по-моєму, ред обеліск. Ось тут у мене все, бачите, красиво дуже. Це бузульник, називається отело. Подивіться, який чорний вух, хто б кажу, когось і задавив, да? Тому дуже гарно, от ці всі бездемону. Бездемона. Тому дуже гарно, якраз поєднання з пурпурними листочками. От так сяють оці варігатні листя цієї липи. Взагалі в мене багато сортів, я їх обожнюю. Якщо ви думаєте, що липа таке щось таке, ну таке от сибірське дерево, вони є дуже маленькі, дуже карликові, дуже симпатичні, друзі. Ой, кучу, холюша. Звісно, ще про цвіт ми не говоримо, але було прикольно, якби зацвіла, да, липочка моя. А можливо, десь там щось ховається в пазух. Але суть в тому, що головне, щоб росла. Зараз вона знаходиться десь, певно, метр. Такий метр. Вона десь завишки, можливо, 50 сантиметрів, але вже до себе комфортно почуває. Та? Особливо там, бачите, гарно тут цей пупочник весняний, там воно і бамбуки, і що хочеш. Коротше, біля цього, не буде, боже. Яка українська назва котовника? Будь ласка, напишіть, тому що я щось забув з тими російськими. Ой, господи, прости мене. Коротше, біля котовника він росте собі тут звичайного. А ні, це якийсь сортовий. От, планує бути високою. Бачите, тут з неї треба відломувати те, що вони що і щеплювали. Ось, друзі. Ну, така от краса. Я всім бажаю мирного неба, скоріше нашим перемоги, щоб ці тварі звідси пішли і більше забули дорогу. От, а ми будемо з вами спостерігати, як росте моя липочка, липа Радзіюль. Пока.